Дівчатка, всім привіт! Сьогодні покажу вам своє замовлення від компанії Oriflame. Воно невеличке по обсягу, тут тільки продукція Wellness, але по сумі достатньо відчутне. По-перше, я замовила ось цей пребіотичний напій з харчовими волокнами із серії Velosophy. 150 грам порошку в баночці, міститься в складі інулін, клітковина, не міститься глютену і ГМО. Я купляла в попередній версії і зрозуміла, що, спробувавши нову версію, що тут змінився тільки дизайн упаковки. Склад і смак залишився той самий. Мені смак дуже подобається. Тут в складі в нас міститься порошок брокколі, що корисно не тільки для шлунково-кишкового тракту, але й для жіночого гормонального фону. Порошок шпинату, порошок зеленого болгарського перцю та порошок капусти кале. Я додаю одну чайну ложку на 250 мл води теплої і вживаю. Смак дуже подобається. Я замовляла в старій версії ще до війни і зараз знову відкрила ось цю баночку і відчула ностальгію. Мені смак дуже подобається. На сайті вказано, що напій з пребіотичною клітковиною допомагає досягти достатнього щоденного споживання харчових волокон для підтримки здоров'я кишківника та живлення корисних бактерій у мікробіомі. Можна вживати як в напій або додавати в їжу. Високий вміст харчових волокон 4-3 грама на порцію, інулін та пребіотична клітковина, фруктоолігосахариди та 6 натуральних рослинних джерел. В мене 2 таких баночки. Замовила 2, зараз по хорошій ціні цей продукт. Його дуже часто не буває в наявності, з'являється на деякий короткий термін і знов зникає. Я давно вже намагалась замовити, ніяк не вдавалось, ось нарешті сьогодні отримала. І також зі знижкою, напевно, мінус 50% зараз на розпродажі тижня, я замовила ось цей коктейль ванільний Velosophy. Колись теж дуже давно, ще до війни, купляла полуничний, він мені не дуже сподобався. Вирішила зараз спробувати ванільний, тут 378 грам. Подивилася, склад начебто непоганий. По повній ціні купляти це дуже дорого, навіть з підпискою, я так вважаю. Тут в нас гороховий протеїн в складі, також порошок яблука. Є тут яєчний порошок, солодкий порошок сиворотки, молоко, також порошок плодів шипшини, концентрат білка сиворотки, молоко, порошок курячого яєчного альбуміну, волокна цукрового буряку, підсолоджувач стевія, тобто цукор тут не міститься. Я взяла собі на роботу в якості перекусу, з собою я, звичайно ж, їжу беру, але додатково ще додам і цей коктейль. Для того, щоб не робити його на воді, я взяла ось таке сухе кокосове молоко, цей хьорб, і буду їх поєднувати. Вперше спробую так зробити. Сподіваюсь, що смак мені сподобається. Друзі, це все моє замовлення було. Ще хотіла сказати, такі коктейлі можна замовити, там шоколадний, полуничний і ванільний, до завтрашнього дня, до кінця дня. І тут термін придатності до 02.2025. Тому, якщо будете замовляти, то краще використати одразу, тому що зберігати довго його не вдасться. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо це відео було корисно, підписуйтесь на канал. Якщо ви замовляєте в компанії Oriflame і не знімаєте свої відео, пишіть, що обрали в цьому каталозі. І до зустрічі у наступних відео. До побачення, друзі!